ще рідний світ, кохану Україну. В ній стільки дива є, а ти вивчай її, будь ласка, усе довкіл, воно твоє. Нам треба знати, яким було життя, за що боролись і вмирали люди. Бо без минулого немає майбуття. А майбуття, яким воно в нас буде? Ми з вами одна родина.
Ми всі гілки одного роду. Ми всі належимо до одного українського народу. Thank you.
Багато, конкурс нині, зібралось все козацтво тут. Козацькі тут пісні сьогодні линуть, козацькі шляхи всіх нас ждуть. Ми щиросердно раді бачити в цій залі всіх, хто приїхав, щоб прийняти участь у 13-му обласному конкурсі фестивалі мистецтв «Козацькими шляхами». Вітаємо вас! Oh!
Танцювати! Танцювати!
вийшов на цю сцену ансамбль української пісні «Північне сяйво», місто Нікополь, керівник Петро Андріанов. Зустрічайте! Їх виконання ви почуєте «Палала ватра», слова і музика місцевого автора Людмили Міщенко. Thank you.
завершення перегляд конкурсних номерів 13-го обласного конкурсу фестивалю мистецтв «Козацькими шляхами». Ми сподіваємося, що виступи творчих колективів припали до душі не тільки вам, шановні глядачі, а й справила враження на наше глибоко поважне журі. Але так це чи ні? Про це ми дізнаємося завтра під час гала-концерту, на якому, до речі, відбудеться церемонія нагородження переможців конкурсу фестивалю.